95 років вони від родові відзначили День села. Ярмарок із домашніми смаколиками, алея з роботами народних майстрів, святковий концерт і багато подарунків усім, хто трудиться, розвиваючи село. Невитродівчани празнукували весело і гамірно завдяки компанії KSG Agro, яка влаштувала святкування. Чим пишається громада і які плани втілюватимуть надалі – у наступному сюжеті. Майже 5,5 тисяч мешканців 9 сіл об'єднала навколо себе Нива Трудова. Щоб святкувати 95-річчя, наполегливо працювали, залучали субвенції з держбюджету, ремонтували та будували задля покращення добробуту селян, говорить голова Невитродівської громади Ірина Пелецька. Ми в цьому році отримали на забор вокруг школи. І ми в цьому році отримали на кришу в Домі культури. Участвували в конкурсі, Криворожцемент об'являв конкурс, ми в ньому побіділи. Около мільйона нам виділив Криворожцемент на реконструкцію нашого парку. Допомагає Ниві Трудовій розвиватися й найбільше підприємство, яке входить до холдингу – KSG Agro. Там працюють майже 200 місцевих. Вирощують 110 тисяч голів свиней на рік. Ми допомагаємо в ремонті дорог, а зокрема також допомагаємо у підтриманні очисних споруд і допомагаємо у підтриманні електричної інфраструктури. Мешканці Ниви Трудової, яких ми питали, щасливі жити тут. Кажуть, для них це найкраще село. Я сюди приїхала в 72-му році і ще була дитиною, і мені вже 60 років, я його дуже люблю, це село. І нема кращого села, правда. Чистеньке село у нас, дуже гарне, хороше, трудяться наше комунальне підприємство, прибирають, нравиться нам в селі. Домашні наїдки та наливки, пиріжки, ковбаси, шашлики, стейки та плов просто з печі. На святковому ярмарку від ароматів паморочилося. Готували всі ми, комунальне підприємство «Ниво Трудівське», весь наш колектив дружний, всі допомагали, всі готували. У нас вареники з капустою, у нас ковбаси, кров'яночка, домашня ковбаска, у нас гарбузи запечені. Народні умільці теж дивують. Від поробок, в'язаних шапочок, шкарпеток, вишитих рушників, розписаних дощечок та шкатулок очі розбігаються. Ніна Федорак торгує різнобарвними подушечками на сільці, килимками, сумочками. Каже, за добу може зв'язати один виріб. Де побачу, що намальоване, то я ніч не буду спати, буду думати, як воно зроблене. А зроблю, вже на мене й дочка кричить. У День села у Ниві Трудовій відкрили меморіал воїнам АТО. Мешканцям громади, які загинули, захищаючи Україну на Донбасі. Нивотрудівчан, які розвивають громаду, нагородили грамотами, вручили подарунки. Люди року, села Нива Трудова! А місцеві творчі колективи розважали односельців до вечора. А в селі крабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки легкаті. Галина Ізмайлова, Роман Вишинов, Open News, телеканал «Відкритий».